Німецькі депутати втомилися від турборежиму. У Бундестазі більше не будуть проводити нічні пленарні засідання. Чому та навіщо дотепер парламентарії часто працювали до ранку, розкаже Тетяна Логунова. На роботі і вдень, і вночі. У випадку німецьких депутатів це не перебільшення, а звичний графік. У сесійній залі парламентарії працюють 2 тижні на місяць і часто не встигають розглянути усі заплановані питання. Надолужувати доводиться ночами. З 9 ранку і до 3-4 години ночі. У такому режимі депутати Бундестагу працюють, звісно, не щодня. Але частенько, буває, що і кілька разів на тиждень. Причому нічого екстреного чи суперважливого парламентарії під час таких сесійних марафонів не розглядають. На порядку денному рутинні питання, які просто не встигають обговорити протягом дня. Відтепер нічних засідань більше не буде. Представлені у Бундестазі партії домовилися їх скасувати з гуманітарних міркувань. Мовляв, здоров'я депутатів та інших співробітників парламенту, які вимушені чекати кінця засідань, на першому місці. Більше не працювати ночами лідери фракцій домовилися після того, як одразу кільком депутатам стало зле. Прямо у сесійній залі. На початку листопада під час промови раптом сильно затремтів і мало не знепритомнів християнський демократ Матіас Хауер. Засідання призупинили, а вже за кілька годин швидку довелося викликати представниці від партії ліві. Жінці теж стало недобре на робочому місці. Після цих випадків депутати почали масово скаржитися на шалений графік роботи. Зізнавалися, що мало сплять, не встигають відновитися і працюють на межі можливого. В результаті запропонували реформувати роботу парламенту. Засідати тільки вдень, натомість скоротити час, відведений для виступів і дебатів. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».